Усім привіт! Позаду у мене ось така чайка. Прийняв я рішення міняти шини, там стоять зимові. І я вирішив все-таки поміняти шини, щоб вони якось по-іншому працювали. Можливо, ті зимові будуть краще зимою. Ну, одним словом, їду я сьогодні на шиномонтаж Green Center. Інформація, до речі, я прикріплю в кадрі. От, кого цікавить, можна звертатися. І там хлопці завжди якісно це все зроблять. І допоможуть в будь-якій ситуації. Там вони як і шинами займаються, так і диски рівняють, там красять, ну, роблять дуже багато всяких речей. Тому, кому буде цікаво, я думаю, по телефону можна собі записатися, це у місті Львові. А ми поїхали. Друзі, сиджу я зараз за кермом, ну, скажу чесно, це ключик, я так кульочок його замотав. Скажу чесно, все-таки есочка, це есочка, це бачите, який підхід, яке виконання. І це хімчистки ніхто не робив, це автомобіль, який приїхав із США, до речі, він продається. Якщо когось зацікавить, можна буде звертатися, мій телефон буде в кадрі. Ну, ось таке виконання, дивіться, руля ніхто не перешивав, це все в оригіналі. Ось так все. Музика, до речі, цікава музика тут. До речі, по комплектації це... Давайте я так покажу. О. По комплектації це є преміум плюс. Тобто і камера заднього виду, дивіться, при включенні. Тобто в ключі просто є, ми нажимаємо клавішу. Ось так. Ну все, їдемо міняти шини. Ну що, друзі, йде процес. Я думаю, шини інші будуть по-іншому. Ті зимові я залишу. Тут можна, до речі, на грін-центрі, друзі, залишити свої шини на зберігання. Я залишу, в принципі, вони зимові. Може, комусь пригодяться, і все буде ок. І такий вигляд має, до речі, машинка. Виробітка просто нуль. Так, перевіряємо задні, давайте. Що у нас, да? Ззаду, ну, теж нуль весь. Просто воно чуть-чуть має таку ржавинку. Типу, що вони робочі, я зрозумів. Колодки ще є, то ще є. Висоту. Так. Регулюєш собі висоту, от тут воно так і є. Так, друзі, давайте ще тут. От такий автомобіль. Тут ще шини не поміняли. До речі, покажу, які стоять. Данлоп. Ну, такі собі. Я знаю, що тої шини вже слабенька вона. Ну, одним словом, друзі, отакі літаючі апарати. Від себе скажу, друзі, якщо відверто всі свої автомобілі я приганяю сюди, товариш, до речі, навіть красив диски, там, до речі, якщо красити, рекомендують 4 диски, якщо по одній стороні, то можна 2. І, в принципі, задоволений був, тому я, в принципі, тут диски не красив, але знаю, що роблять, ремонтують. І, звичайно, всі шини, які мені потрібно міняти зима-літо, завжди приїжджаю на Green Center. Реально, якість, я задоволений від себе, скажу. Так, передній отак ось виглядає. І, в принципі, їх вже підняли на частинку. Ще одна третя залишається. Цікаві, до речі. Цікаве рішення. Ну, вона приїхала на таких стойках. Так, друзі, процес весь готовий, шини на місці. Ці шини можна залишити на зберігання, ми так і зробимо. Ось такий процес. Ну що, від себе хочу сказати, друзі, не забуваємо підписатися на канал, поставити палець вгору, активувати дзвіночок. З вами був Роман Святошак, бережіть себе.